вами знову я, Надя Мейкер, і сьогодні ми будемо грати у гру «Тато пішов за молоком». Є така гра, в неї грали дуже багато людей, але ми будемо грати не просто в цю гру, а ми будемо нести молоко. Допоможіть, я впала в молоці. Допоможіть. Викинь то все молоко, будь ласка. Забагато молока. Забагато. Як добре. Так, зараз набираємо багато молочка. Давай наберем трошечка молочка. Я возьму дуже мало. Ви ж не проти, якщо я візьму дуже мало бачить. Ви ж не проти. Конечно, не проти. Так, короче, давайте сусіду нашому. Не знаю, що тут вже є сусід. Ідемте сусіду нашому, дамо оце все молоко. Де я? Хто я? Допоможіть, я в якійсь морозній оці. Так, я не в морозилці, я просто на молоку застряла. Молоко! Пропустіть. Воно мене не пропускає. Пропустіть. Пропусти мене. Короче, мене не пропускає. Ну і що робити? Як відкрити? Що робити? Я не знаю. Відкрити? Я не знаю. Видно, я забагато молока зробила. Заново, типу, заходимо. Так, починаємо заново грати. Знову в нас мама посилає за молоком. I want milk. Milk. Гу-гу-га-га. Milk. Не milk. Ну, добре, я буду читати по-нормальному. Milk. Так, твоя задача принести молоко. Точніше, правильне закінчення, вроді би. Так, давайте ми знов тут. Давайте заберемо тікси. Нам треба забрати гроші. Так. Оп, тут є гроші, тут є гроші. Що-то нема, не бачу. Так. Давайте подивимося. Тут хтось є? Тут ніхто нема. Так, тут не хочуть бачити людей. Тут хтось є? Тут теж вроді нікого нема. А тут? О, отут є якийсь нубасик. Давайте йому принесемо дуже багато кока-коли. Ось мені цікаво, як він на це відреагує. Так, нєсті. Так, давайте я маю стати робітником. Став робітником? Не знаю. Так, кондуктор. Так. Взяли форму? Я не знаю. О, you hydrated. Хайдрит. Так, добре. Ти взяв. О, що, я працюю. Так ось, беремо кока-колу, багато. Так. Скільки хватить? Я думаю, ні. Давайте ще трошки візьмемо. Так.
Так, коротше, давайте. Йдемо. Чекайте, а в мене виключений звук? Так, йдемо до, типу, до нього, до Нубасетого. А! Я стрибнула разом з Кока-Колою. Кока-Кола мене понесла чисто. А! Так, давайте, йдемо до нашого Нубіка. Тук-тук. Пусти. А що, до нього не можна? Нубік. Так, йдемо сюди. Просимося. Нас не приймають. Оп. Тут теж нас не приймають. Йо-моє, де нас приймуть? Добре, йдемо до нас додому. Я представляю реакцію мами. Так. Дуже багато соди. Кінець. Кінцівка. Ось блогерка одна несла йому молоко, а я принесу йому кока-колу. Ось одну кока-колу чисто, а потім вже спробуємо молоко. Я хочу молока. Гу-гу-га-га. Мілк. Так. Так, твоя задача зробити молока кінцівку. Якось так. Так, йдемо знову в магазин і купляємо молока. Молочку. Купляємо молочко. Так. Добре, заходимо в магазин. Магазин. Відкриваємо дверку, беремо гроші. І беремо одну кока-колю. Все, дякую. Скільки? Ноль. По-моєму, було ноль, так що йдемо. Так, давайте вирішимо, до якого сусіда. Давайте до того самого Нубіка. О, це дідусь? Ну, добре, давайте. Впусти нас. Не поняла. Він нас не впускає? Як так? А в блогер же впускало. Ну, добре, давайте. Викинемо кока-колу і візьмемо молоко. Так. Добрий день. О, а з молоком мене впустило, а з іншим мене не пускало. Добрий день. Дун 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 д